Привіт, друзі. Ми починаємо. Напередодні у селищі міського типу Мирне Херсонщини стався вибух. Селище знаходиться під тимчасовим контролем окупантів ЗСРФ, Тому такі події викликали серйозну паніку в росіян. Вони вже починають готуватися до втечі. Там, ніби здетонував боєприпас, на який наїхала машина з російськими військовими. Інформує телеграм-канал Астра. Згадана детонація розбоєкомплекту сталася на вулиці Елеваторній СМТ Мирне з'ясувалося внаслідок вибуху. Міни один російський окупант зазнав смертельних поранень і не вижив. Ще один із пораненням потрапив до лікарні. До речі, цей населений пункт знаходиться неподалік адміністративного кордону Херсонщини та АРК Крим. Його окупували Росвійська ще на початку вторгнення в 22-му. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Це не остання бавовна, котра сталася на тимчасово окупованих територіях за кілька попередніх діб. У містах близьких до лінії фронту стає усе тривожніше, адже у Усі розуміють, що ЗСУ вже близько. Так, у тимчасово окупованому Токмаку, у той же день, удвічі пролунали вибухи. Про це заявив міський голова Мелітополя Фьодоров на своєму телеграм-каналі у неділю, 24 вересня. За його словами, жителі Токмака знову чули гучні вибухи на об'єктах, де облаштувалися окупанти. Окупантам варто сприймати це як натяк час пакетуватися і їхати на Росію. Підсумував чиновник. Крім цього, російські ЗМІ підтвердили інформацію про потужні прильоти в Токмаку. Вони спробували. Оле спершу прикрити успішні результати ЗСУ, ніби вдалою роботою ППО. Але коли розумієш, що правди не приховати, вигадали історію про удар по мирним жителям, хоча насправді постраждало кілька десятків солдатів російської окупаційної армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.